Шановні одесіти та мешканці півдня, вночі з території Кримського півострова ворог наніс ракетний удар трьома керованими ракетами по Одещині. Пошкоджено дві будівлі. На жаль, є постраждали. Їх кількість уточнюється. На фоні ракетних ударів звичайна практика ворога – активізація диверсійно-розвідувальних груп, зокрема у прикордонних регіонах, метою яких є посилення психологічного тиску на цивільне населення, поширення паніки. Корабельне угрупування противника продовжує ведення розвідки, блокуючи українські порти і судна в них. На Миколаївському та Херсонському напрямках наші військові суттєво посунули ворога напередодні, але обстановка напружена. Противник інтенсивно обстрілює відвоювані у нього території. Цілями окупантів залишаються об'єкти цивільної інфраструктури. Разом з тим, військовослужбовцями наших підрозділів знищено ще два безпілотно-літальних апарата «Орлан-10» над Херсонщиною. За попередню добу втрати противника на південному напрямку склали особового складу 15 осіб, ворожі техніки 7 одиниць. Всі разом ми маємо бути пильними, свідомими та зосередженими. Ворог підступний, а ми мудрі, сильні і гідні. Гідні мирного життя, де обстановка стабільна і контрольована.